Коли будували п'ятиповерховий будинок на вулиці Дарвіна, як це часто буває, неправильно підвели каналізацію до одного з під'їздів. І ось вже протягом 3 років вона турбує мешканця першого поверху Володимира Семенюка. Облводоканал не дуже переймається цією проблемою, але все ж таки час від часу присилає слюсарів для ремонту. Після їх останнього візиту каналізація не давала про себе знати аж півроку, але у четвер знову сталася аварія. Уся вода, якою покористувалися мешканці під'їзду, почала прибувати у квартиру пана Володимира. Мене цікавить, хто буде за ремонт платити, от цей тут є. Вже вода стоїть. Везде вода стоїть. Это все ж мокрое, что я не знаю, где его сушить и как его сушить. Так что можете представить, что такое. А вот она куда выходит, вода, видите? Вот она сюда выходит, вода из-под пола. И все в комнату моет. А это ж, видите, как было затоплено? Это ж грибок уже был. Мы высушили, это все, все посыпалось, это же так затопило было. Все посыпалось, уже высушили его, чтобы сделать ремонт. А вот она теперь опять по новой. Протягом 3 років Володимир Семенюк звертається у різні організації, але марно. Каналізацію прочистять і на деякий час проблема зникає. Але тільки господар зробить ремонт, як все починається спочатку. І хто мені віддасть ті кошти, що я витратив на ремонт, запитує пан Володимир у начальників організації, які причетні до цього. Але у відповідь тиша.